Зараз ми продемонструємо елемент тренування по пошуку вибухових речовин на транспортному засобі. Спочатку ми для собаки проведемо зовнішній огляд автомобіля. Так як нічого немає, вона не спрацює. Після того я відкрию двері і собака повинна буде знайти і позначити предмет. Викладач кафедри кінології Національної академії прикордонної служби Олег Ковальчук каже, впроваджує більш гуманну до тварин методику дресури. За його словами, разом з начальником групи дресирування Євгеном Грищуком з березня по липень 2023 року були у відрядженні в Іспанії. За кордоном, каже Олег Ковальчук, їм подарували двох службових собак. Півторарічні Бесі і Нора, аби потрапити до України, за 4 доби подолали 5 країн Євросоюзу. Наразі собачки в Україні перебувають 6-ту добу. Дорога була тяжка, але вони вже знали, яким чином це відбувається, тому що це не перший раз. За словами кінологів, в обох вівчарок холеричний темперамент. Наразі, кажуть, собаки відновлюються після важкої поїздки. Собака породи бельгійська вівчарка Малінуа, 1,5 роки. Темперамент відповідно дуже активний, все цікаво. Потребує досить багато зусиль зі сторони дресирувальника, тому що її потрібно завжди направляти, активізувати її роботу на те, що потрібно. Нора, німецька вівчарка, дуже активна, рухлива, постійно хоче рухатися, постійно хоче здобути іграшку. Контакт налажували, трошки затягувався нас, так як я приїхав зовсім чужий, мова так само мене різна, і вона прибула туди з іншого розплідника. Наладили контакт, працювали. Навчання проходили на базі кінологічного центру цивільної гвардії Королівства Іспанії, розповідає Олег Ковальчук. Методика дресирування, яку ми вивчали в Іспанії, відрізняється від методики, яку ми використовуємо тут в Україні, тим, що більше застосовується метод відбору поведінки, а саме те, що ми змушуємо собаку виконувати те, що нам потрібно, наші вправи, дії самостійно. Тобто вона бажає виконати це, і ми тільки підкріпляємо її дії. І собака отримує задоволення від цих дій, тим самим ми не змушуємо її до виконання якихось там потрібних дій, там, повідком, примусом. Саме цей метод називається оперантний метод дресирування. Начальник групи виховного дресирування прикордонної академії Євген Грищук каже, собаки навчені шукати вибухівку. Весь процес дресирування був без впливу, без механічного впливу на собаку. Все було за рахунок іграшки, їди і самої пропозиції собаки, коли вона пропонує якусь поведінку. Ми її тільки підкріплювали. За словами Олега Ковальчука, основним завданням закордонного відрядження було переймання кінологічного досвіду європейських колег з виявлення собаками вибухівки і зброї. Всього, каже викладач, у відділенні вирощування службових собак прикордонної академії 50 собак. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.